Все буде весна. Попри війну, Дніпро продовжує жити. З приходом тепла все частіше городяни виходять прогулятися містом. Дерева прокинулись від зими, а на клумбах з'явилися квіточки. Дніпряни прибирають сміття та дбають про красу навколо. Мешканці житломасиву «Сокіл» вже розбили квітники. А бджоли, крім тюльпанів та нарцисів, запилюють і магнолії. Про фронт «Дворовий», на якому дніпряни теж наближають перемогу, Ольга Величко розповість. Війна війною, а весна по розписанню. Сокіл зазеленів. Активісти житломасиву приводять до ладу прибудинкові клумби. Торік вже засіяли газон, зараз прийшов час траву стригти. Пані Марина вигрібає торішнє листя. Жінка розповідає, торік засадили самшит, але декілька кущів хтось поцупив. Тож цьогоріч композиції доповнювали іншими вічнозеленими рослинами. Засадили спірея вангута, вона буде цвісти в наступному році білими квітками. Ця клумба планується, що вона буде зелена, тому що тут зеленструй посадили нам липи, і вони будуть давати таку тінь. Далі черга ялівців. Їх удобрюють мульчою, аби у ґрунті зберігалась волога. Марина каже, так, між прошарком куща та землі утворюється комфортний мікроклімат для рослини. Таким образом ми закладаємо під корневу систему, щоб корішки наші не перегрівалися. Видно, що сокольчани працювали і на подвір'ї місцевої школи. На клумбах висадили гортензії, кущі самшиту та туї. А окраса зеленого куточка – ароматні магнолії, які цього року розквітли вперше. Магнолія – рослина южна, родом із восточної частини Гімалаїв. Так що кусочок великого міра у нас тут на Соколі. Мешканці навели лад і під вікнами власних квартир. Мені здається, кожен погодиться, коли виходиш і бачиш щось гарне, хочеться робити ще більше, ще гарніше, і життя стає теж трошки гарніше. Люди розповідають, зараз як ніколи намагаються створити куточок мирного життя. Бо, як кажуть, поки рослина квітне, життя триває. Ми повинні жити, надіятися, вірити і в наших воїнів, і вірити в те, що все у нас буде гаразд, все буде Україна. Ми так почуваємо себе, ми маємо віру і надію, і вона в нас реалізовується саме у зелених насадженнях, саме у нашому оптимізмі, і ми чекаємо. Чекаємо, що буде перемога вже дуже-дуже близько. Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».